Збірна України з дзюдо розпочала сезон виступом на перших офіційних змаганнях року – відкритому континентальному кубку Європи у Болгарії. Нашу Україну представляло 33 спортсмена, серед них – уродженець Сумщини. Вихованець Федерації дзюдо Сумської області Артем Хомула зупинився за крок від бронзової нагороди. У фінальному поєдинку він поступився бельгійцю Дірку ван Тічелту. У підсумку Артем посів 5-те місце. Це перші дорослі змагання такого рівня для спортсмена, адже раніше він боровся серед юніорів. Нині дзюдоїст готується до наступного континентального кубка, що відбудеться у Польщі. А ось на Кубку Європи серед кадетів, який відбувся у Хорватії, інший вихованець Сумської обласної федерації Дмитро Цюх у ваговій категорії 66 кг посів 3-те місце.